С батареи забрали. Ну, я знаю. Ну, у Сивона, да. Да. А не надо сюда, да? Не обязательно сюда, на цю Ну, ти будеш без вона цього. Вона ж вся в мене висіла. Ну, тепер не буде. Ну, я поняла. Можна так, кажу, да? Ну, щоб без неї. А в мене ж нема живих. Ну, я не знаю. Бери. Ну, і ти не помреш. Бери. О, красиві вибрали. А не всі красиві по-своєму. Та не всі красиві. Глянь, всі які, дуже красиві. Які красавці у нас остались. Вообще. А остались, от того, от Колі, що Колі я считаю, не надо, що ти ж давав. Попривозу вчора. Там мы красивые еще и пооставались. Вот эта кошка какая с красным Ой, бортом эксклюзивная. А вот это кот. Коли привез, думаю, такой джентльмен. Кот, как настоящий, глянь. Черный это вообще сделан. Ручная роспись, вот эти вот глаза. Самое красивое. Самое все черный с белым, как настоящий кит. Сидит, как живой, понимаешь? Ну да, да. Белый с черным, красивый. А вот семейка. Так, а вот эти, смотри, какие коты. Этот на скрипке. Да, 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 на скрипке играю. Как это не забрал ты? А этот на гармошке. Это на Колі ты забрал. Это у Коли, да. Ну вот, а вот ты такой кот искусство. Шикарный. Завтра воскресенье вот этого придут, заберут да. Женщину. А вот это, дивися, на горшочку сидит. Это на стуле. Да, на горшочке. На стуле. Ну, на стуле, да. Ну, горшочек, это велика. Горшочек там сделанный. Это стул, это не горшок. Ты ну, шо? Стул, хай будет так. И так же или я знаю, что стул. А вот это яка красиво. Папа, мама и детеныш посередке. Красиво ну, ли да. Яка? Вообще. Я маленький, он який симпатичный. Вот эти. А вот это два братика, какие классные, классные. Два брата, ага. Вот это обалденное Уха, тоже. Маленькая, здесь уже залетела. Перламутровая. Вот а это, вот вот это класс. Тоже в Коле, я ж бачу, какие комплекты, вот смотри, какие комплекты. Да, хорошие. А вот який красавец, зря. Ось, левый, и с мышонком. Мышонка. Купляй, мама. А за сколько б ты пусика дорого. Продала? Дорого. Если б тебе предложили, за сколько б ты пусика продала? Кого? Пусика за сколько продала? Свого да. Кота? Живого не за сколько. Вот если миллион долларов? Не хочу. Даже не миллион хочу. Долларов дадут? Самвелка, ну кота мне жалко. Это живой, жив у меня, привык. Я до него привыкла. Ну за миллион долларов бы не отдала? Ну а то не жалила бы. Та деньги я бы растратила только так. Правильно. Пойдешь в магазин, нема. В аптеку пойдешь, нема. 500 до 1000, все время трачу. Ну, я б вообще б не за какие деньги б не я отдал. Я знаю, я не хочу. И я не хочу. Дайте. Ну, что миллион долларов. А він до мене привык сидеть, дивиться, да. Витрище, лазить. Да, ты скажи, никуда я не поеду. Никуда. Никуда не поеду. Так в новую квартирку с мамкой переедешь? Фотографии с это мама вчера я должен был женщине. Я вчера должен был женщине ее отправить. А ты мне заморила голову, я ее не отправил. Сегодня буду отправлять опять и ты. Так ты забрал, только не цю. Ты забрал, нет, ты выступаешь. Подписана, нет, я вот цю подписывала, она лежала на окне. Ты мне сложила котов и это оставила. А я не буду. А я. Если, вот уж не надо листы. Если, неси котов, которые храплять. Купила женщина их все. Храплять, так сюда положи. Сюда ложи, да, это ну, все я сегодня увожу. Храплять, кажу. Говорящих коты. За сколько ты продал? Так, и вот это. Это было таких, что розовали. Тихо, вот этого тоже, да. От этого в пару до этого взяли. Яка тебе разница за сколько? Это мои. Ну, ты что мне не кажешь? 1000 гривен. Вот те, что храплять, 1000 гривен ты, и... Ты ще вчора казав, да? Да. Шо, тысяч... Я знаю, я думаю, може, що по-другому. А то, що беруть, це ти виставив чи ні? Чи вже заказали оце? Це я відсилаю. Уже все заказали, так? Да, так, да, ці вже взяли люди. А як вони тобі заказують? Що ти приходиш і знаходиш? Мам, пишуть мені в інстаграмі. Отак, отак, так? Да. Отак, отак, так. Да. Понятно. Отак, отак. От ой, красиві тепер. Це класне. На вікні. Так, ті, що хроплять, даю. Сумку раніше я тобі таку саму давала. Здорову, а тебе с морковкой? Нема. Це одну. Там що, Едік собрався приїжджати, чи що? Ну, не знаю, я чую, він розузнає кругом. Йому відповідають, що надо, що не надо. Чи болтає одні, просто надо розрішення у мами, другі – ні. Ну, може, коли приїдуть, може, на канікули, ось зимою 2 неділі будуть. Не знаю, може, це за літо розговор. А може, і зараз хоче. Понятно. Собачка, от ці двоє з... керамические, вот с одним проданный, вот эти вот классные немецкие. Та женщина собирала всю жизнь этих котов. Она отдала Ирис Мюнхена. Тут вот есть какие-то такие
новодел, а вот это вот ее коты, вот эти вот коты, это легчайший, легкий, легкий фарфор, это все старые коты, это не новоделы, которые... Вот это вот, допустим, новодел, да, его видно. А это нет. А это вот вообще старинный с барахолки. А вот это вообще старый кот. Вот эти вот коты все, вот эти старые, старая кошечка немка. Так ти ж одну фотографію так і забрав. Вона мене. Не забрав. Оце це була на окні. Ти я тобі ще раз кажу. Це я вчора брав її. Все. Я другу не брав. Одну. Щас, підписував одну. Десь ти піджаку. Що ти мені щас? Вона залишилась в альбомі. Зачем ти туди йдеш? Чого ти туди лізеш? Я сама обіждав. Ну чого ти така нас? Я тобі сказав, що я взяв одну фотографію, ну, підписав. Якого ти лізеш, оце перевіряєш? Ну, а самі этот альбом я не маю права. Мій альбом. Вот. Ну, осталось. Да. Осталось. Оце я за це. Оце я, а я оцю взяв. Ну, добре. Підписав. Ну, у мене таких дві. Оця, оця. Не кричи на мене. Не кричи на мене. Так не треба херньою займатися. Так. Да. А мені така осталася? А вона тобі треба. Ну, а як же пам'ять? Для чого? Все время. Собой забереш. Анаконда, анаконда, анаконда на фотографії. Это скриншот із відео. Скриншот із відео. Ось воно. От і може мільйон напечатати. Это із відео скриншот. Понимаєш чи ні? Все. Вона дивиться і доказує мені все. Своє. І кажу одне, ні, друге. Що за мода папірок? Папірок. Ото ж ти получала. Я думала так. Ото ж ти получала. Ось, о, дивися. Ти не знаєш, ти приписуєшся теж. Вроді би ти зовсім не знайка. Подивись. О, цей же дядя Хачик, ось о ти сидиш. Нема? А? Оце було єдиний раз ось на день рождения. Оце було 21 год. Оце було на день рождения у Едіка. 15 Валерки. Это было мне 20, наверное. На день 21. Рождения у Эдика и Валеры. Вот это ну, вот они приехали. С Валеркой, да. Это вот Ильдус, муж Нурии, брат Нурии. Ну. Очень хороший человек. И шикарная жена, шикарная дочка. На Земфиру похоже. Он, вот. Видно, давал тоді. Він очень хороший. Коли связався із не знаю, что он давал, он очень хороший. Кровью помолчи, нет. Дубленка. Він вот очень это. Хороший. Вот этот, он начальник там большой, вот этот Ильдус Максимович. Очень хороший человек вот этот. Ильдус, и жена его, я у них и ночевал, они мне, я в театральный поступал, у них останавливался, у них, причем они меня сами позвали, без протеже Нурии, отца. Очень хорошая семья у меня, и хорошие у них воспоминания. Хорошие, хорошие вспоминаешь. Ну, вот уж. Вот уж я единственный раз бачив Хачика, чтоб ты знала. Единственный раз в жизни его бачив. 20 лет назад, щоб ти знала. Ну що, і Едік 20 лет назад би Саша Луся був там. З Анзором поїхали на роботу. Холостий ну, був Едік і Анзор. Молодці. Я дуже рад. І за Едіка, і за Анзора. Да. Його вже полюбили. Дуже рад. Анзорчик, Анзорчик, вже полюбили його. Та ну що я проти. А дівчата дуже красиві пишуть. Всі армянки. Особливо, дивителі всіх. І Едіка, і Анзора, і все. А знаєш, що кажуть? Що надо в Читу поїхати. Надо в Читу поїхати, там ще 20 братів і 20 ще полюблять. Слышиш, Самвел, Роксана, ну що? Роксана, та нічого, я ж просто говорю. Внучка Айгуш, точно Каріна. Всі пишуть, на Ірину дочку похожа. Ну, мама, прекрасно. Роді близнеці. Прекрасно, а, боже. Каріна, тобі треба туди поїхати і жити. Чого жити? А, треба поїхати я і жити. Я хочу їх побачити, а додому тобі буду. Треба поїхати, ні, тобі треба поїхати там і жити. Я остануся сюди. Чого? А чого сюди? Туда і там все росте. Там все росте, все цвіте. Цвіте, і ти будеш там. Україні. Да, ну, а чого ти не хочеш там жити? А чого ти не хочеш? Село їй там живе. Ну і що село? Родичі, будеш лазити, шашлик, машлик. Газ, квас, тобі така жизнь. А ти, мені хоче ти мечтала. Правильно і у нас. Через день, кожен день. У нас, каже, заведено. Лапшу, коли люди приїжджають. Лапша з куріним м'ясом. Це ритуальне блюдо у них. На свадьбах, на помінках. І от це бяліш, і бяліш. А тут, мама, у вас не шашлик, а це просто лазить. Кожен день шашлик-машлик, розумієш? Не кожен день. Кожен день через день. Не кожен день через день. От то, що Іра казала, так оно і є. І правильно казала. Шестий день, ні. Не ну, нет, нет, хоть усрись. Неправильно. Если б ось було внучки, день рождения. И ни хрена, он, люди кажут, Едик не пьет, не курит. А... Та й не пив ни грама, він за рулем. Ага. Ага. А люди пишут. Та люди Татьяна... твои, что пишут? Та правильно люди пишут. Та брехня. Правильно люди пишут. Та не... Что шашлык-машлык каждый день,
Эдик накатує і конячок, і жарене м'ясо їсть, і ніхрена в нього не болить. А він жарене, люди умно пишуть, якщо умні. Це не жарене м'ясо на костру, а парне. А, да, парне, да, да, дієтична свинина. Пару. Дієтична свинина. Що на сковородці жарить? Дієтична свинина, мама. Да, да. Дієтична. Як таке можу їсти? Да, ну. Так ото ж тобі туди треба їхати і жити. Да. Чого ти сидиш? Я можу, кажу, їсти, а не контент так. Готовий приїде, каждый буде, там, будеш там плакати. А робота що буде? Кожен день будеш, шашлик. А ти ж туди мчишся, ти от там Едіку розказуєш. Ми раз поїхали, пригласили на день рождення Женіної правнучки. Сестри. Мама, мені це не треба, я це не знаю, хто і що. Я тобі об'єднаю. Поїхали, і він каже, дівчат, ми своїх оставили ти дома. Ти ж туди рвешся сад, огород перекапувати їдеш, там допомагала, побирала. Мічтати не вмієм. А тут взяла би, може, лопатку, а не пойде. А чого? А й поклала. Да. А мічтати не вредно. Кому запрещено. Кому? Пишуть. Та багато що пишуть. От правильно і пишуть. Та гімно правильно. Правильно і пишуть. От где-то не... Каже, ніхто в нас, хто за рулем... То, що касається... От то, що касається... Он взяв стаканчик, поцокався і поцокався. То, що касається мене, неправильно пишуть. А то, що касається Едіка, правильно пишуть. Так, так, і тебе. Ой, да, хитрий, да, хитрий. Да. А чого хитрий? Хитрій тебе, мама, ще поїскати треба. Та хитрій твого Едіка. Та не бреши. Оце у вас... Не бреши. Да, бреши. Да, ага. Такі умники. Кожен день. Як то ще Едіку робить? Кожен день. Ага. Місяць тільки як там, і скільки роботи перегрить. А хто робить? І матеріали. Ото ж ті роблять, що ти кажеш. Не всі станції, не всі. Так їздить, він ото ще не може в одному ліці ж строїти і їхати куди-то в ето. За документами, в очереді постоять, в больницю возить жінку. Хто возить? Пушкин чи що? А хто должен возити його жінку? Олександр Сергійович возить. А хто должен возити його жінку? Так, я опять тобі ту сумку давай. І найди ще точно така сама, не друга менша, Надькіну. Завозиш і забирай. Скрутив у руку і приніс. Угу. Невже ли важке? От, зробай їх все правильно. Да, да. Комплект, комплект може хто візьме. Правильно люди пишуть, що газ, квас, газ, квас, газ, квас. Поцокався вчора, поздравив справнучку чи позавчора і поклав. І їхав за рулем, каже, ніколи в житті я не вийду. Сват у мене теж болгарин був, теж ніколи до мене. Їде за 10 кілометрів, хоч може не по трасі, а посадками дороги там на Україні. Класно, вообще, вот эта бомба. Грунтові. А він каже, Майда, до тебе приїхати не можна пить. Ти до мене прийдеш, тебе назад везти. Не каже Манда, каже Майда. Болгарин взять, хороший був. Ето, сват, генпін папа. Тоже не пив ніколи, за руль сіда, ніколи не пив. І ці ні. Хто це буде вести сім'ю, ілі жінку, ілі що сідати за руль? Тільки чокнутий, для того, щоб... Отож, мама, бачиш як? Да. Красиві оці, взагалі всі. Оці нові красиві. Я зразу бачу, що це в тебе вони не були. Вони всі красиві. Ну, вони всі красиві. Красиві, а ці ще красивші. Оце тільки останеться. Хороший він вибрав, чи він сам давав. Красиві. Передам, оце і останеться. І здоровий, маленький, красивий. Тільки от этот я оставлю. Так що, встрічай гостей. Встрічай гостей. Тобі серйозно треба туди поїхати жити, а що? Границя рядом. Що ти мене видворяєш? Я тебе не видворяю, тобі. Я побуду, буду скучати да. Сюди. Та чого ж, а зачем тобі? Ти спиш з руками, з телефоном в руках. Спиш і грезиш. Спиш і грезиш. Який в тебе сахар сьогодні? Тебе видвориш. Скільки в тебе сахар сьогодні? Сьогодні високий. Який? 11. Давай телефон. Ми договарювалися. Так, да, ми договарювалися 3 дня. Не треба брехати. От ти будеш що? Брехуняти. Ага. Я сказав, якщо в тебе один раз сахар... Ти сказав сахар, не один раз. Ні, кажеш, ні, мам, ні. Ти значить, ні. Я скажу чого. Я їла вчора, варила які чого-то. Довго не варила. Напала на хорошу, свіжу, як воно називається, підожди. Гречка, не гречка. Пшоно їла. І положила до пшона, знаєш що, фрукти. Оті заморожені. І все. Не треба включати. Сам велка. Ну один раз, не три рази.
Не надо. Подожди, сам... говорю. Ну, пожалуйста, не надо, кажу. Я казав. Мало, що ти казав. Три дня, ну не день. Я завжди ж наблюдаю. От, ну не надо. Та подожди. Ютуб не надо вбирати. Все. Ну, що, що все? Все. Зачем убрав? Мама, я тобі казав один не так. Один день не надо мені. Три дні. Я тобі казав. Забирай. Один день в тебе високий сахар. Та, звісно, один день. Один день в тебе високий сахар, три дня нема ютуба. Я тобі казав, за день. Саме цікаво, що буду далі робити. За день. За день. За день сахара високого. За день високого сахара в тебе нема три дня ютуба. Не відключай. Уже відключай. Мама, ми договарювалися. Ну ми договарювалися. Не писав один раз, так не буває. Ні, я тобі казав, що люди підтвердять. Цілий день держу. Люди підтвердять. Іди ти в задницю своїми людьми. Один день, мам, нема ютуба. Люди. Мама. Якщо приймати вов'ємяння, що вони кажуть. Один день нема сахара. Ти так пишу, що вони на тебе пишуть. Один день нема сахара. Задають вопроси навіть на трансляції. Один день нема сахара. Противні вопроси задають на трансляції. Один день нема сахара, три дня нема ютуба. Понимаєш? За один день тебе високий сахар, три дня без ютуба. Тебе є режим. Ти, значить, та мама. Я п'ю по режиму, он в мене стоїть. Ти опять? Я обідала. Ти отак їси, стаєш, от смотри сюди. Ну як я? На лоб, сюди. Я вчора пшено два рази їла, ще раз кажу, кашу. Мама, тобі ніхто не винуватий. Є ж... Понравилась каша, бийся, тому що 100 год її не вийшла. Бийся в істерики скільки угодно, я тобі сказав. Бийся в істерики... Уважай, що ти, чим ти придавлював? Бийся в істерики скільки угодно, три дня ти без ютуба. Да швиряй сколько хочешь, ты сама виновата, ма. Мы договаривались, да. Не швиряй. Да договориться легче, советует легче. На мене кричишь, а якого ти хера їси, все, що болієш. Мама, я... То поджелудочка, то желудочка, мама. Чого? То не їси, а тоді сразу... Того, що я видиш, бачиш, який, хто не жалується, той боліє. Хто ниє такий, як ти, Едік. Все больні, все больні, самі больні, з дитинства всі больні. Та жрете, п'єте і ніхера не болить. А, да, конечно. А слава Богу, що, звісно, болезнь, я нічого не кажу, що перенесла. Це молодець. Но, по факту, ти їси, в тебе желудок железний, ти гвозді переварюєш. А я кашу поїм, і у мене болить. Понимаєш разницю? А скільки ти не їси, а то 10 чи хватаєш? По 10, от по мені холодні, солодні. Мам, я ж не сижу, мам, я ж не сижу дома, я ж не сижу дома, як ти. Я работаю, я бегаю, у меня есть занятость. Вот сейчас почти 4 часа. Ну, если все равно надо, сейчас почти 4 часа. В 6 у меня начало Аиды. Вот через 2 часа? Потому что тебе написали. Вставай через... раньше на работу, будешь усе співати. А ты правильно написали. Правильно написали. На работу йдешь в 11 и жалуйся. А скажи, а хорошо сидеть у тебя на кассе 13 часов? Надо бдительность не терять, считать вот там. Хорошо? Мама. Вся... Это ее работа. Это ее работа. Шахтеры, все. Нехай не следить. Сейчас у нее есть кассы самообслуживания. Кассы самообслуживания сейчас есть в нормальных магазинах. Идешь, сам пробиваешь, карточку вставил, деньги снял и пишу. Где это такое? Да везде, в супермаркетах больших. Везде есть кассы самообслуживания. Сейчас... А если я найду в супермаркет простой магазин, а тебе... Мама, кто на что учился? В кого на что хватает мозгов в этой жизни, то и тем и работает. Ну правильно, понимаешь? Я соглашусь. Это одно. Но если во-вторых, договорен... не надо обесценивать мою работу, чтобы я не говорил за кассу, понимаешь? Там свои сложности, но там это не с оркестром петь на сцене, это не 10 лет учиться, понимаешь? Чтобы на сцене петь, надо 10 лет отучиться. А чтобы на кассу сидеть, надо 2 недели пройти стажировки. Разница есть? Есть. Работы мозга. Есть? Есть. Чтобы хирургом работать, надо учиться 10 лет. А чтобы на кассу сесть или трамвай водить, 10 лет не надо. Вот о чем я говорю. А профессии они все нужны и все важны. Ага. Нарушая. Ну да. Ну, зрители правильно за работу написали, що мені вставати рано надо. Правильно написали? А я откуда знаю? Ну, як ти така робота? Ну, правильно, що надо раніше вставати? Ну, якщо тобі б сказали на 6, тобі на 6 ходив. Ні, ну, правильно, що люди так написали, що раніше надо вставати. Правильно? Щоб успівав да. За 7 правильно? Суток. Це правильно? Не знаю. Ну, як ти вважаєш? Ну, щоб успіти на роботу, надо раніше встати? Ну, да. Ну, це правильно? Ну. Ну, наче ти і про Едіка правильно пишуть. Да. Да. Ну, він не п'є, що вони трандяки. Ага. Мало що від бабані сидить, я бачила. Поцокався і поставив. Не їсть, не п'є, не... Запах є, що остановить. Оце ще кошечка продається, оце. Дурні гроші. І оці ось три сестрички. Оці і оце. Я виключив, хорошо зробила. Ми, мам, договарювались, ти не обіжай. Я буду кожен день бігати. Ну не буде. Раз теж буду хитрити. Мама, я прийду і візьму і провірю.
И отключу на месяц. Кого? Интернет. А если я не буду мерять? Люди вообще раз в месяц мерять. Я каждый день, а коли покажи выше, два раза. Не Мам, не ты меряла каждый раза. День. Каждый день будешь мерять. Не будешь ага. мерять, значит не будет Ютуба. Ага. Все. Все, все просто. Да. Мы договаривались. Пришел Ютуб, я тут проверяю. Да. Мам. Мама, даже если YouTube, ты понимаешь, что даже если YouTube не влияет, это единственный рычаг, который может заставить тебя есть то, что надо, и думать о сахаре. Это единственный рычаг, который может, тебя может заставить думать о сахаре. Он может и не влияет. Не может, я уже проверяла. Ну, он не влияет, но если ты будешь жрать, влияет жратва. Понимаешь, если ты будешь нажираться и неправильно режим держать, то буде страдать Ютуб. Буде страдать Ютуб. Я кушаю, не живу. Ну, ти, мам, ні, кушають люди вовремя, культурні. Нас це не касається, ми не культурні з тобою. Ми жремо, що ти, що я. Ми жремо. Кстати, мої нові кросівки, гляньте, які класні. Із Зари. Із Зари. О, клас. Іду сообщати, що на Єгипет напали. Варвара из Европы, зайчики, хорошенькие, милые, миленькие. Да, никто ж тебя не голодал, никто тебя не обижал. Нет, мой зайчик, нет. Да. Так, где сумка? Лагов. Сидит, унижена, оскорбленно. Тобі было сказано, можешь обижаться, хоть сираться. Можешь обижаться, хоть сираться.